Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Далі ми будемо говорити про, ну, скажімо так, що ми чуємо про наших ворогів, що у них відбувається. Сподіваюся, що про це нам зможе розповісти наш наступний спікер Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, добрий день, чи чуєте нас? Доброго дня, вітаю, слава Україні. Героям слава. Тож от ми бачимо цю блискавичну контрнаступальну операцію Збройних сил України на Харківщині. І зрозуміло, що один з найцікавіших моментів – це саме зрозуміти, про що говорять окупанти саме там. Так? Ми чули декілька таких перехоплень, які були опубліковані, але я впевнений в тому, що ви чули набагато більше. Чи могли б ви нам розповісти про це? Так, можна сміливо говорити про те, що офіційна версія росіян, Міністерства оборони Російської Федерації про перегрупування військ, вона щонайменше до особового складу була не доведена. Тобто пересічний російський окупант справді був не в курсі про перегрупування, натомість він абсолютно щиро повідомляв своїм рідним на Росії про активні наступальні дії українців, про величезні втрати особового складу, про пасивність командирів або взагалі втечу їхній, про брак забезпечення і багато інших речей. Тобто Міністерство оборони тут расистів не допрацювало, тому що версії треба все ж таки більш правдоподібно обирати або принаймні погоджувати своїм особовим складом. Тобто про свертування вони не знали. А от якщо якщо взяти, найяскравіші моменти, те, що я чув, там все більшість була нецензурна, в сенсі, що мені здається, з 50 слів, які промовив своєму співбесіднику цей військовий російський, що вони всі були те, що ми не можемо повторювати в ефірі. Але чи можна говорити про те, наскільки великою несподіванкою для них це стало, взагалі цей контрнаступ і от такі наші дії? Взагалі тональність перехоплень змінюється з кожним місяцем. І ось зараз справді дуже багато повідомлень, і не лише з Харківського напрямку, але, зокрема, і з Південного, з Херсонського, з Миколаївського, про те, як насипають українці росіянам, про те, які проблеми з логістикою, про оточення, в тому числі, окремих підрозділів. І дуже цікаво спостерігати розрив реальності, коли расист розмовляє начебто з рідною людиною, а по факту говорить з російським телевізором. І дружина або мати щиро дивується, або навіть не вірить, що все так погано, і каже, та ні, все нормально. Ось Скабєєва казала, що там скоро буде все добре, ви головне тримайтесь. І ось цей розрив між реальністю і пропагандою, між реальністю і телевізором шокує вже навіть багатьох самих расистів і російських окупантів. Тому що все ж таки Збройні Сили України, вони приводять до тями багатьох заражених російською пропагандою, і справді бачать, що, напевно, щось не так із так званою спеціальною воєнною операцією. Ви знаєте, я ще звернув увагу на один з роликів, який, мені здається, все-таки Служба безпеки України публікувала. Там, один з російських окупантів розмовляє з якоюсь бабою, можливо, це дружина, я не знаю, там не зрозуміло з контексту. І от в якийсь момент оця жіночка, відповідаючи на його таке ниття, що як все погано, і взагалі хахли розпоясались, вона каже таку фразу, тут я також маю говорити тільки цензурне, у них техніки дофіга, їм отовсюду пруд. І мені здається, що от це також демонструє те, що дуже змінюється наратив про українську армію. Тому що от диванні ці патріоти, ватніки, так, вони ж продовжують писати в коментах, як ви нас можете перемогти, ми ж там, найбільші, плюс у нас ядерна зброя. А чи можна це говорити про, чи можна говорити, що оце враження змінюється саме у тих військових російських, які, не безпосередньо знаходяться в Україні? Безумовно, можемо говорити. Власне, це російська пропаганда так подавала, що ось за 3 дні там Україну захоплять, Київ. З самого початку росіяни в перехопленнях такого оптимізму не висловлювали, хоча, звичайно, тримались нахабно і самовпевнено. Проте, чим далі, тим більше було скарг на забезпечення, на керівництво командування, на логістику погану.
Ну, ось останні кілька місяців конкретні скарги на активність Збройних сил України і про те, які втрати і кого знищено. Ну, та одна з яскравих цитат, власне, з харківського напрямку. «Кожен день приїжджає мимо цих воєнних медиків, там постійно мішки-мішки». Ну, мішки зрозуміло, з чим і решті зрозуміло, кого. Тобто це те, що не покажуть по російському телебаченню, і якщо можна було би переказати щось росіянам, то, власне, такі перехоплення для російської аудиторії було б, звичайно, корисно слухати, а не дивитись російське телебачення чи Кисельова, Скобєєва чи Соловйова. Можливо, тоді і очі б у когось відкрились. Тому що в таких повідомленнях і є справжня ситуація російської армії, а не те, що їсть і згодовує росіянам російська пропаганда. Не буду вас запитувати, наскільки сильно на харківському напрямку окупанти переживали, що не зможуть подивитися концерт Газманова в Ізюмі. Він мав виступити з концертом «Росія тут назавжди». Чомусь відмінилося, не знаю чому, якісь проблеми, мабуть, виникли, треба тут уточнювати. А чи ми розуміємо, ну, чи можемо ми говорити про те, хто саме був там на харківському напрямку? Ми там чули про героїчний СОБР, пацани, які там захищали щось там, вони в рукопашну вбили 200 чи 500 натівців. Ну, коротше, отаке було на самому початку контрнаступу. Що нам відомо, хто там саме був? Був СОБР, Росгвардія була, примусово мобілізовані з ОРДЛО в великій кількості. Вагнерівці були присутні, ну і інші підрозділи. Тому, тим не менше, з перехоплень не завжди зрозуміло, яка саме це частина, ну, але є інші джерела інформації, воно все, звичайно, все відомо і ці дані збираються. От, якщо так говорити про якісь яскраві цитати, то, знову ж таки, з харківського напрямку рашист передає інформацію, да, Бубі перебіла ноги, він попрощався з нами в прямому ефірі і подарував себе. Ну, от, власне, такі яскраві речі, які точно, ну, напевно, ми не почуємо з вуст російських пропагандистів. А російські солдати про це говорять своїм рідним. Наше завдання – робити це справді відомим на весь світ, і щоб більша кількість і росіян, в тому числі, цю інформацію про справжній стан речей окупаційної армії в Україні отримувала. Слухайте, мені здається, що якщо б вони ще й взяли це як приклад, той факт, що попрощатися з окупантами у прямому ефірі та підірвати себе, мені здається, що це було взагалі найкраще, що ми, на що ми можемо очікувати. Ще трошки хочу... Та, так, вибачте. Якщо про конкретні підрозділи згадувати, теж із перехоплень цитати, 202-й полк під Балаклеєю ушов в Луганськ, половина в плен попала. Це військовий з так званої ЛНР розповідає про втечу з Балаклеї та очікування атаки Збройних сил України. Ну, такі от настрої панують і зараз панують серед окупаційного корпусу на східному напрямку. Слухайте, все краще і краще, мені здається, дуже це все приємно чути. Ну, а от ми розуміємо, що наразі на тих територіях, звільнених Харківщини, так, північного сходу нашої країни, що там мають залишатися колаборанти. От що про них відомо? Вони всі виїхали, вони ховаються, чи вони переодягаються в жіночі, якщо це чоловіки? Що ви про це знаєте? Зараз на звільнених територіях тривають стабілізаційні заходи, які в тому числі включають себе перевірку діяльності тих людей, які допомагали окупантам, тих осіб, які пішли на ймовірну державну зраду. І, безумовно, всі ці факти будуть розслідувані, і від покарання ніхто не втече. Черги на кордонах, в тому числі, посібників окупантів ці ми бачили, і колони ці бачили. Комусь вдалося втікти, комусь не вдалося, тому що, власне, відомо, що рашисти нікого не забирали. Це відома історія про вчителів. Власне, це не колаборанти, це громадяни Російської Федерації, які приїхали на заробітки, так би мовити. Тобто теза про те, що русські своїх не бросають, ну, вона черговий раз спростована Збройними силами України на 100%. І ми можемо згадати відеокадри з Харківщини, де депутати Держдуми РФ розповідали про те, що Росія здесь навсегда. І залучали в тому числі і українську молодь до російської пропаганди. Безумовно, всі ці речі, всі ці факти будуть встановлені, а винні будуть покарані. І цим займається сьогодні
державні органи належним чином. Ну так, був і, на жаль, ще є такий росіянин Турчак, куди він в Куп'янськ, мені здається, приїжджав і саме говорив те, що ви сказали, що Росія тут назавжди, ну, тож ми побачили, наскільки вона там назавжди. Ви згадали вже про вчителів тих росіян, які ж приїхали до Куп'янська для того, щоб нести руський мір, там же ж ми пам'ятаємо, наш колега Денис Казанський, якщо я не помиляюсь, він був першоджерелом, він публікував такі фотографії документів, як там, значить, вилучали українські підручники, там навіть був такий перепис, скільки вилучили там для старшої школи, чи там для середньої школи і так далі. От з цими вчителями російськими, які погнались за длінним рублем, ну, тому що їм же там обіцяли такі шалені зарплатні, якщо говорити про середню зарплатню в Росії. І от вони зараз знаходяться в Куп'янську, звільненому на території України. Чи можна собі прогнозувати, як далі будуть розвиватися події з ними? Звичайно, що слідство триває, і ми цивілізована демократична країна, тому все буде розслідувано в межах національного законодавства і відповідності до міжнародного права. Україна його дотримується. Але даний факт, оприлюднений Денисом Казанським документи, це підтвердження цілеспрямованої політики геноциду проти українського народу і проти населення Харківського регіону. Тобто це не поодинокі випадки, це не якісь рецидиви чи збій системи. Це російська державна політика по примусової зміни національної ідентичності, знищення мови і культури окупованого населення окупованих територій. І в такому ключі, я переконаний, будуть в тому числі розглядатись кримінальні провадження і згадані особи, на мою думку, мають, зокрема, і в такому ракурсі відповідати перед законодавством. Пане Андрію, ну, ще ми ж розуміємо, що після такої дуже успішної операції Збройних сил України на Харківщині ми поповнили наш обмінний фонд. Чи вже є інформація, скільки полонених ми взяли? Так, така інформація є. Обмінний фонд поповнили і він поповнюється в подальшому. Власне, російське командування дуже хотіло би знати деталі такої інформації, тому публічно поки що її не розголошуємо. Зрозумів, ну це логічно. Тоді, знаєте, ну ми пам'ятаємо про те, що саме ГУР займається обміном полонених, і в мене є таке запитання, ми пам'ятаємо те вбивство, яке сталося саме на території концтабору в Оленівці, так, на території тимчасово окупованої Донецької області, в сенсі, що наші військовополонені, українські військовополонені, вони були вбиті рашистами. Що змінилося після цього в тому сенсі, як йде обмін полоненими, чи могли б ви про це розповісти? Тривають переговори, підготовка до обмінів. Процес дуже важкий, багаторівневий. Нещодавно було повернуто 14 українських захисників. Ми готуємося до подальших обмінів різних за кількістю. І, звичайно, Україна зробить і робить все можливе для того, щоб українські захисники опинились вдома. Якщо говорити про саму Оленівку, то, наскільки ми знаємо, на жаль, Міжнародна комісія ООН досі не потрапила до Оленівки. Немає можливості ані провести розслідування незалежно з приводу деталей цього російського теракту, ані перевірити умови утримування офіційно наших захисників. І тут, на жаль, мусимо констатувати, бачите, дві міжнародні комісії від Організації Об'єднаних Націй, Міжнародного співтовариства. Одне – МАГАТЕ, Запорізька станція, друге – Оленівка. Так от, до Запорізької станції доїхали, і достатньо оперативно, а до Оленівки досі ні. Це, безумовно, питання відповідальності російської сторони, російського агресора, значить, невигідно, значить, боїться, значить, не хоче пускати перевірку. Але, тим не менше, є інформація, що комісія готується, і навіть є сигнали, що останні дні умови перебування в перечутті візиту цієї комісії в Оленівці показовим чином покращують. Кажуть, що навіть вперше за довгий час наші захисники отримали доступ до перекорів і навіть харчування, раціон покращується. Тобто готуються до комісії. Сподіваємося, що ці зміни згідно міжнародного законодавства, міжнародних конвенцій, Женевські конвенції будуть на постійній основі, а не лише показуха перед
міжнародної інспекції. Ох, ну знаєте, ну ми бачили не те, що щось подібне, але ми бачили, що, якщо я не помиляюся, на другий чи на третій день після того, як в концтабір в Оленівку привезли захисників Маріуполя, то міжнародний комітет, представники Міжнародного комітету Червоного Хреста таки відвідали там щось на пару годин цю Оленівку, але їм там показували тільки такі відремонтовані бараки, вони не мали змоги, щоб поспілкуватися з українськими полоненими наодинці, щось вони привозили, якісь резервуари для води, то я думаю, що в принципі у тих, хто зараз утримує наших полонених, є такий досвід, щоб показувати оці потьомкінські деревні. Так, на жаль, ви маєте рацію, і справа в тому, що такий досвід мають не тільки ті, хто отримують, але вже ті, хто проводили відповідні перевірки. І дуже сподіваємося, що міжнародна спільнота і Комітет Червоного Хреста, і представники Організації Об'єднаних Націй врахують попередній досвід і будуть максимально ретельно вивчати ситуацію і перевіряти умови дотримання наших захисників. Пане Андрію, тоді, мабуть, останнє, що вас запитаю. Ну, ми розуміємо, що українці з таким захватом дивляться на те, як Збройні Сили України продовжують звільнювати Харківщину. І ми вже маємо офіційні підтвердження щодо населених пунктів, які вже звільнені. Ну, тобто, офіційно Генштаб це підтвердив. Звісно, що багато хто чекає, що це люди, які там живуть. Так? Ну, це їхні рідні міста, містечка, селища. Коли буде безпечно туди повертатися, яку б рекомендацію щодо цього ви могли дати? Рекомендація одна – слідкувати за офіційними повідомленнями місцевих адміністрацій, військових адміністрацій. Безумовно, це надзвичайно серйозна робота, і ми всі радіємо таким новинам, але після звільнення є ще величезний комплекс заходів оборонного характеру, безпекового характеру і серйозна робота, в тому числі стабілізаційні заходи. І після проведення цієї роботи, коли буде гарантована безпека мирному цивільному населенню, безумовно, відповідні органи про це повідомлять суспільство. Пане Андрію, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, нашій аудиторії Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами на зв'язку. Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.